Два роки простору Дія Сіті. На тепер ним користуються понад 800 компаній. Це, зокрема, ті, що створюють дрони, роботи, реби та інші технології, що посилюють сили оборони. Що вже вдалося зробити за цей час та які плани на майбутнє, дивіться в наступному матеріалі. Топові компанії, мільярди сплачених податків, висока оцінка бізнесу – такі досягнення проєкту «Дія Сіті» за два роки. Уряд робить все можливе для розвитку цієї галузі. Інформаційні технології, сектор економіки, який продемонстрував найбільшу стійкість під час повномасштабної війни, сектор, який забезпечив державі валютні надходження, сплату податків, створення нових робочих місць. В 2023 році оборот IT-індустрії становив близько 6,7 мільярдів доларів. Це практично на рівні 2022 року. Податковий та правовий простір «Дія Сіті» має на меті перетворити Україну на потужний технологічний хаб. На тепер перевагами проєкту користуються понад 800 компаній, понад 60 тисяч фахівців. Я сподіваюся, що сьогодні цей рівень довіри він зростає. І тепер я бачу, як створюються організації, вже, які далі будуть розвивати «Дія Сіті». Я точно вам скажу, що ми багато змінимо з вами. Окрему увагу розробники приділяють компаніям, що виробляють дрони, роботи, реби та інші технології для посилення сил оборони. Ви знаєте проєкт «Армія дронів», який окремий там трек є, і ми урядовою командою розвиваємо цей проєкт. І «Дія Сіті», як знаєте, добре побудований продукт, ми можемо реагувати на виклики, які сьогодні виникають в нашій країні і в світі. Наприклад, нам сьогодні потрібна інноваційна зброя, яка буде знищувати ворога. Ми беремо і додаємо Defense Tech компанії в «Дія Сіті». І відразу всі компанії в цій сфері отримують такі конкурентні переваги. У майбутньому поставили за ціль розширення видів діяльності, зокрема для компаній, що виробляють біонічні протези. Це дозволить також збільшити робочі місця в IT-галузі. Це проєкт не відбувається рандомно і якось неконтрольовано. Кожен вид діяльності він додається після ретельної роботи. Нам потрібна ось цю нашу сталість і залізність, залізобетонність нашого IT також промовити в світі і розповідати про це, і продавати світу як бренд. Що в Україні залізобетонні люди, вони на полі бою, вони і займаються забезпеченням нашого беку, вони працюють над IT-продуктами, і їм можна довіряти. Проєкт «Дія Сіті», кажуть його керівники, сприяє залученню глобального технологічного бізнесу та інвесторів. Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».